на Авдіївському напрямку. За минулу добу наші захисники відбили понад 15 атак ворога в районах населених пунктів Керамік, Авдіївка, Степове, Тоненьке та Первомайське. Зазначається, що під час цього наступу окупанти зазнали суттєвих втрат. Атакувати наших військових ворог почав на цьому напрямку від самого ранку, однак нарвався на десантників з Миколаєва. Відтак, за один бій окупанти втратили 5 танків, 4 БМП та 20 бійців піхоти. Про це повідомило командування десантно-штурмових військ ЗСУ. Зазначається, що для того, аби досягнути ефекту повної несподіванки, ворог застосував дими. Утім, розвідка вчасно помітила висування ворожої колони і артилерія десантників почала наносити вогневе ураження противнику. Коли ворог підійшов на необхідну відстань, у бій вступили протитанкісти, які влучним вогнем з протитанкових ракетних комплексів почали палити техніку окупантів. Також у цьому бою десантники активно застосовували дрони камікадзе і безпілотні літальні апарати, які скидали на окупантів снаряди. За підсумком, ворог зазнав значних втрат у техніці та живій силі, що і було продемонстровано, власне, на цьому відео, як наші військові відбивали російські атаки. А за даними проєкту Deep State, біля Красногорівки ворог намагається підійти і закріпитися біля залізниці. Триває бій за Терекон між селом та самою Авдіївкою, де окупанти намагаються закріпитися. В той самий час біля Водяного ворог нібито має частковий успіх. Тут їхній наступ сконцентрований на кар'єр та західніші ферми Водяниці. От показали, як спалюють техніку росіян у районі Авдіївки і воїни Національної гвардії. Ефектне відео виклав командувач НГУ Олександр Півенко. На опублікованих кадрах показана робота спецпризначенців загону Нацгвардії «Омега». Зазначається, що військові знищили колону російської техніки в районі міста. Зокрема, на кадрах можна побачити, як наші аеророзвідники коригують вогонь нашої артилерії, яка влучними пострілами знищила колону російських загарбників. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту українські захисники знищили 615 російських загарбників. Такою інформацією поділився речник Таврійського напрямку Олександр Штупун. Окрім особового складу, ми ліквідували 34 одиниці військової техніки противника. Мова йде про 6 танків, 7 бойових броньованих машин, стільки ж артсистем, 9 безпілотних літальних апаратів, 5 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Штупун додав, що серед усього іншого ми знищили і РЛС «Зоопарк». Але окремо важливо наголосити, що радіолокаційна станція «Зоопарк» – це доволі цінна ціль, як за урахування її значущості, так і кількості знищених таких РЛС загалом. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення окупанти всього втратили, за даними «Орікс», щонайменше 10 РЛС комплексу «Зоопарк». Зокрема, одну з них Сили оборони України затрофеїли під час звільнення Харківщини ще у 2022 році. І це насправді цінний трофей, бо він відкриває можливість оцінити реальні можливості цього контрбатарейного радару. Одну зі своїх РЛС до комплексу «Зоопарк» окупанти взагалі втратили у комічній ситуації, коли радар було виведено з ладу, бо окупанти просто не розрахували висоту моста, під яким хотіли провести свій зоопарк. Я додам і підкреслю, що вартість такої РЛС сягає понад 10 мільйонів доларів, а одну з них окупанти вивели з ладу, от саме за такої причини, просто не розрахувавши висоту цього моста. Щодо втрат ворога, то за даними Генштабу ЗСУ, загалом на всіх напрямках ми ліквідували 980 окупантів, причому 615 з них на Таврійському напрямку. Загальна ж кількість втрат російської армії з початку вторгнення складає майже 294 тисячі військових. А за тиждень з 16 по 22 жовтня на всіх фронтах українські військові ліквідували, тільки задумайтесь, 6060 російських солдатів. Про це повідомив заступник міністра оборони Олександр Павлюк. Окрім особового складу, ми ліквідували 133 танки, 269 бойових броньованих машин, 166 артилерійських систем, 12 реактивних систем залпового вогню, 2 засоби ППО, 3 літаки, 8 вертольотів, 70 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 155 машин та 15 одиниць спеціальної техніки ворога. Приголомшливі втрати, і це усього за один тиждень.
Таким чином, через атаки на Авдіївку кількість загиблих окупантів збільшилась на приблизно 90%. Про таке написала британська розвідка. Зазначається, що РФ від початку вторгнення втратила від 150 до 190 тисяч солдатів убитими та пораненими. А загальна цифра, включаючи тих, хто після одужання повернувся на поле бою, коливається від 240 до 290 тисяч. Ба більше, Збройні Сили України змогли навіть встановити абсолютний добовий рекорд зі знищення особового складу російських окупантів – 1380 осіб. Так само були дуже високі показники знищеної російської техніки. На це звернув увагу військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. В той самий час він зазначив, що це сумарний результат по всій зоні бойових дій, а не тільки однієї Авдіївки, але саме в районі цього міста основний відсоток російських втрат. Коваленко пояснив, що здавалося, це вельми позитивні цифри, але насправді вони насторожують, оскільки це говорить про те, що командування окупантів не має наміру зупинитися і, як говорить їхній хворий історичний наратив, за ціною не постоять. І от саме тому окупанти почали перекидати нові сили в район Авдіївки. От про це вже розповів речник Таврійського напрямку Олександр Штупун. За словами спікера, як результат почастішали випадки, коли ворог не орієнтується на місцевості і на полі бою. Тобто вони не обізнані у тому, що відбувається. Річ у тім, що наймовірніше, що російське командування просто перекидає живу силу, дає їм команду іти штурмувати наші позиції, як результат вони демілітаризуються, і тим самим ми поновлюємо статистику російських загарбників, ну і б'ємо рекорди саме з їхнього знищення. Таким чином, незважаючи на величезні втрати особового складу військової техніки, росіяни пішли у своєрідний ва-банк. От так же вважає військовий оглядач Олександр Коваленко. За його словами, основна мета ворога – оточення Авдіївки до Нового року. Він зауважив, що російського військового командування досить серйозний намір захопити місто. Він додав, що від Авдіївки немає ні стратегічної, ні тактичної вигоди. Тут тільки політична та пропагандистська. Росіянам треба продемонструвати, що вони щось можуть, що було і минулого року. Експерт нагадав, що приблизно в цей самий період було звільнено більшу частину Харківщини, правобережну Херсонщину і саме місто Херсон. А що робили в цей час росіяни? Вони наступали на Бахмут, який з тактичної точки зору для них не мав ніякого сенсу. Він додав, що для росіян Бахмут був фетишем, на який відволікалась вся увага від того, як вони програють на Харківщині та Херсонщині. Зараз вони бачать, що в них нібито є вікно можливостей біля Авдіївки, отже вони намагаються концентрувати всю свою пропаганду саме на цьому місці. Однак ми не лише стояли в обороні біля Авдіївки, а й несподівано для ворога контратакували. Про таке написав один з найбільших російських військорів Юрій Подоляка. З його словами, напередодні ЗСУ вдалося просунутися вздовж водойми в районі Пісок. І це також було продемонстровано і на мапі бойових дій, зокрема наші успіхи, те, як ми тут змогли просунутися на декілька метрів уперед. А вже сьогодні ми наступали поблизу населеного пункту Опитне і продовжуємо чинити тиск на ворога. Ймовірно, цими атаками ЗСУ хочуть вийти до траси Е-50 і перерізати російський виступ в районі Водяного, аби унеможливити як оточення Авдіївки, так і наступ з південного флангу. Однак варто зауважити, що у генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. Дійсно, таким чином, якщо ми візьмемо під контроль трасу Е-50, то ми візьмемо в таке маленьке кільце окупантів в районі Водяного. Ну і таким чином вони не зможуть більше наступати в район Авдіївки саме з цього флангу, ну і таким чином унеможливиться ще й оточення росіянами цього міста. Ймовірно, саме в цій контратаці брали участь бійці 47-ї механізованої бригади, які на БМП «Бредлі» вели вогонь по супротивнику, відкидаючи димову завісу на Авдіївському напрямку. Ці кадри підтверджують те, що 47-му бригаду дійсно перекинули із роботиного на Авдіївку. На напрямку вже були задіяні танки «Леопард 2А6» та БМП «Бредлі». Тим же часом призупинились наступальні дії в районі Новопрокопівки, а може ми просто чогось ще не знаємо. На Оріхівському напрямку залишилась 82-га десантно-штурмова бригада, вона продовжує вести наступ на Вербово та має успіхи. Говорити про те, що росіянам вдалося призупинити українське просування, не варто, наступ наш триває. До того ж є інформація, що 47-му бригаду вивели з роботиного ще до початку російського наступу на Авдіївку.
Авдіївку. Наступ України йде по трьох напрямках – на Бахмутському, Херсонському та Запорізькому. Наші воїни щодня звільняють посадку за посадкою, намагаючись наблизити втрати до мінімуму, на відміну від росіян, що й було продемонстровано на саме Авдіївському напрямку, що на втрати російському командуванню взагалі начхати.